Палата представників США провела процедурне голосування за 4 законопроєкти про іноземну допомогу, зокрема і Україні. За проголосували 316 членів Нижньої палати Конгресу США. Ця процедура дозволяє винести на розгляд Палати представників 4 законопроєкти про іноземну допомогу вже у суботу, 20 квітня. Один із них передбачає надання Україні понад 60 мільярдів доларів. Ще від президента вимагають передати Україні ракети «Атакамс». Джо Байден вже оголосив, що підпише ці законопроєкти. Чи є нині згода серед конгресменів та які найвагоміші поправки? Розпитаємо у кореспондентки Української служби «Голосу Америки» Катерини Лісунової. Вона нині наживо із Вашингтона. Отже, Катерино, то якою є підтримка цих законопроєктів серед республіканців та демократів? Станом на зараз виглядає так, що підтримка є потужною від обох партій, і одним із важливих сигналів, які це підтверджує, є той факт, що сьогодні зранку Палата представників проголосувала, так мовити, порядок денний, розпорядок, це процедурне рішення, але фактично в цьому розпорядку йдеться допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню, також це четвертий додаток з додатковими заходами, які передбачають конфіскацію російських активів, передаючи їх на допомогу Україні, але тим не менш цей розпорядок денний підтримала переважна більшість законодавців, як демократи, так і республіканці. Понад 300 законодавців за це проголосували. І що важливо, загалом таке питання, як порядок денний, це процедурне рішення голосується партійно, тобто переважною. Тобто, це зазвичай лише, наприклад, республіканці, якщо вони мають більшість, за це голосують. Але так як частина крайньоправих опонує і є опозицією до допомоги Україні та інших деяких інших пунктів цього пакету, то без допомоги демократів процедурне рішення початку взагалі розгляду допомоги не могло би пройти. І сьогоднішнє голосування, зокрема, демонструє таку двопартійну підтримку цієї допомоги. Відповідно до цього голосування сьогоднішнього процедурного до допомоги Україні перейдуть вже завтра. Це буде 9 година ранку за Вашингтоном, 16:00 за Києвом. Очікується, що о цій годині будуть спочатку дебати. Потім ближче до першої години дня за Вашингтоном, це 20:00 за Києвом, перейдуть власне до голосування за цей пакет допомоги, зокрема Україні, вже в Палаті представників. Це значить, що «Голос Америки» матиме великий спецефір і наживо транслюватиме весь цей процес разом із дебатами, разом із поправками і іншими пунктами, і власне до розгляду вже фінального Палаті представників. Але тут варто зауважити, що після голосування Палаті представників також буде голосування, має далі піти на голосування в Сенаті. І безпосередньо лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, вже заявив, що сенатори планують залишитись довше і працювати на вихідних, і вони, власне, чекають на цей законопроект. І, як заявив Чак Шумер, вже сьогодні сказав, що якщо Палата представників погодить цей законопроект, то далі Сенат також не буде зволікати і також його погодить і одразу відправить на підпис президента. А як ви вже згадали щойно в ефірі, президент вже заявив, що він готовий підписати цей законопроект. Відтак, найважливіші події відбудуться завтра. Щодо поправок, ви мене запитали, загалом було їх понад 130 поправок, але регламентний комітет під час розгляду цього пакету, він відкинув більшу частину із них і залишив лише 4 поправки, які буде дозволено винести на розгляд і щодо яких будуть дебати. Але ці поправки, як стверджують експерти, навряд чи пройдуть голосування і якимось чином вплинуть на допомогу Україні, тому що це достатньо радикальні поправки. Там є поправка Марджорі Тейлор Грін, також поправка Вікторії Спарц. Зокрема, Марджорі Тейлор Грін вимагає зменшити допомогу, прописану фінансову в цьому пакеті допомоги для України, до нуля, тобто фактично знівелювати усю фінансову допомогу. Вікторії Спарц поправка вимагає викреслити 4 пункти з цієї допомоги, які також стосуються фінансів. Є ще поправка іншого законодавця, який вимагає не виплачувати якісь соціальні виплати Україні за рахунок економічної гуманітарної допомоги Україні. Але так чи інакше, ці 4 поправки
фактично контрастують і самою суттю цього законопроекту, тому є дуже мало ймовірно, що вони пройдуть або будуть серйозно розглядатися в Палаті представників, а вже ж їх винесуть на розгляд, але дуже мало ймовірно, що їх підтримають, тому і що вони отримують переважну більшість підтримки, тому що ці поправки не є якимось додатком до цього законопроекту, а фактично нівелюють саму суть законопроекту. Відтак, станом на зараз, ми маємо ці 4 поправки, які мають небагато майбутнього під час голосування, і вже завтра о 16:00 за Києвом розпочнеться розгляд допомоги Україні, і через кілька годин розгляду в Палаті представників варто очікувати розгляд у Сенаті. Дякую, Катерино, за таку докладну розповідь. Катерина Лісунова, журналістка «Голосу Америки», про настрої в американському конгресі напередодні доленосного для України голосування. Ну і, власне, дуже розраховуємо на оперативне інформування «Голосу Америки» завтра у цей дуже-дуже важливий день. Йому назавжди залишиться 31 рік. До 32-річчя він не дожив лише півдня. Командир підрозділу БПЛА у 59-й бригаді Павло Петриченко загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Попрощатися із ним у столиці зібралося кілька тисяч українців із різних куточків країни. На церемонії був і мій колега Юрій Пугач. Від ранку п'ятниці на Михайлівській площі у середмісті столиці суцільна тиша. Неквапом сотні людей із квітами сходяться до собору. Тут прощатимуться з волонтером, активістом і військовим Павлом Петриченком. Прощання з Павлом прийшло так багато людей, що не всі помістилися у соборі. Ще кілька сотень слухали службу на дворі. Павло Петриченко до повномасштабного вторгнення Росії був активним учасником громадських ініціатив. Працював у фонді «Повернись живим», а згодом у фонді Сергія Притули. Про громадську діяльність Павла розповідає його близький друг. Були разом учасники руху «Хто замовив Катю Гандзюк», потім відстоювали Стерненка, робили акцію на Банковій «Про двері». Потім, після початку повномасштабки, ми всі зібрались в фонді Сергія Притули. Він у нас був такий чемпіон з накрутів. Він все казав, що ракета обов'язково прилетить на Гончара 65, а тому треба якось це там спати внизу, не наверху, коротше, бути обережним. Він казав, що хоче, щоб люди в Україні просто нарешті жили гідно. Після цього він мобілізувався, це було його добровільне рішення. Павло Петриченко був командиром підрозділу БПЛА у 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Про цей період у війську він раніше розповідав в інтерв'ю «П'ятому каналу». Ця зустріч на Донеччині у 2023-му була випадковою. Я мобілізувався, і вже в квітні я був в Миколаєві, і безпосередньо там на початку травня вже приймав участь в бойових діях. Аеророзвідка тоді зароджувалася. Так, вона була в українській армії, але вона не була такою масовою, і цей фах, так би мовити, спеціальність дуже-дуже була затребувана. І вона, якби як для цивільного на той момент, була найлегша для, по суті, навчання. Валерій Залужний нагородив Петриченка відзнакою «Золотий хрест». У своїх інтерв'ю воїн постійно запевняв: «Нам буде важко, але ми маємо бути сильними». Поки у нас є сили, задню давати не можна, тому що дух грає роль. Ніхто б там рік тому не сказав би, що ми будемо топити Чорноморський флот. От нам просто треба жать, скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в цій війні за нами правда. За ким правда, той має перемогти. І як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми перетерпимо цей момент, ми маємо виграти. Слава Україні! Героям слава!
Завжди віддавав людям добро, постійно 24 на 7 був на зв'язку, ну, коли міг. Це його, знаєте, громадська діяльність – це намагання зробити наше життя кращим. Про Павла Петриченка дізналися більше українців наприкінці березня 2024-го. Усе через його петицію до президента, в якій Петриченко вимагав обмежити роботу онлайн-казино. Бо, мовляв, частина захисників на передовій програють в інтернеті чималі гроші. Петиція від військовослужбовця менш як за день набрала 25 тисяч голосів і мала блискавичну реакцію президента. Роботу казино, а особливо рекламу, таки обмежили. Це інтерв'ю нашій знімальній групі, яке Павло Петриченко дав, перебуваючи на Донецькому напрямку, виявилося одним з останніх. Дуже швидко ця петиція зібрала, там буквально обвалився сайт, тому що є проблеми і в сім'ях із-за цього, є проблеми і просто в людей, де, я думаю, дуже сильно просто засилля цієї реклами людей вже дістало. Дякую. Дякую. Ті люди, яких ви десь оце все бачите, це український твіттер. От він вийшов. Паша та людина, яка настільки різних людей з усієї країни. Старих, молодих, хлопців, дівчат, всіх зібрав разом. Світла, приємна людина, завжди підбадьорювала своїми постами, твітами. Шкода, що таких людей дуже мало і стає ще менше, на жаль. Павло Петриченко загинув під час виконання бойового завдання 15 квітня. 16-го йому мало виповнитися 32 роки. Юрій Пугач та Олександр Корецький, 5 канал.